Десь там, на просторах інтернету, один з них поставив смайлик. Це була Зоряна під одним з постів Марка. Пройшло буквально трішки часу, і він написав «Привіт». Власне, з цього «Привіт» розпочалася дуже дивовижна історія. Це перше «Привіт» переросло в першу зустріч, яка переросла в дружбу. А дружба переросла в захоплення, спільні інтереси. І, звісно, вони ставали ближчим один до одного. Вони ставали парою. Кохання – це почуття, яке не можна порівняти ні з чим. Кохання – це коли хочеться обійняти людину і більше нічого в тому житті не потрібно. Коханий, я з таким трепетом чекала цього дня і цього моменту. Мені важко зрозуміти це все, що я зараз відчуваю. Завдяки тобі я стала по-справжньому щаслива. Ти заставляєш моє серце битися частіше і частіше. Я обіцяю тобі, що завжди буду міцною підтримкою для тебе. Завжди, в будь-яку хвилину. Я готовий підставити своє плече і обіцяю тобі, що завжди буду турботливо відноситися до тебе і ставитися до тебе з повагою і любов'ю. Кожного разу, коли дивлюсь твої очі, я бачу наше спільне майбутнє. Світле, яскраве. Бачу щасливих наших батьків, які радіють за нас. І маленьких діточок, які бігають і тішаться нам. This time around.